Є знижки на Аевіт. 10% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Становище на фронті залишається складним. Російські загарбники, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, пруть без упину на українські позиції. Для розуміння, тільки за попередню добу рашисти здійснили майже 3,5 тисячі обстрілів. Авіаудари обчислюються сотнями. Росіяни нищать і руйнують усе, до чого тільки можуть дотягнутися. Під вогнем ворожої авіації Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. Не говорячи вже про фронтові міста, такі як Курахове, Селидове та Покровськ. І ці ворожі атаки завдають жертв серед цивільного населення. Вчора і позавчора ми були в Костянтинівці і Дружківці. Досить сказати, що в цих містах можна побути кілька годин і потрапити під авіаудар. Росіяни методично нищать цивільну інфраструктуру. Ось ви можете бачити наслідки такого бомбардування. Будівля міської ради в Костянтинівці, споруда поруйнована і вигоріла ущент. На щастя, це сталося в неробочий час, тож людських жертв вдалося уникнути. Тут тільки одна ЦНАП робила. Ну, зараз і вони переїдуть, бо там діра на вулицю. І таких локацій по містах Донбасу задосить. Напередодні одна жінка в Костянтинівці загинула, шестеро людей отримали поранення внаслідок влучання керованої авіабомби у житлову багатоповерхівку. Летить, що прилетіло, подзвонились. Да, прилетіло. Стільки-то там вбило, не вбило. Все отак. О, весь магазин. Ось весь магазин потрощений. А ось ж там, як прилетіло, зовсім вщент. Нині в Костянтинівці запроваджено посилену комендантську годину. Без спеціальних перепусток на вулиці можна перебувати лише 4 години. З 11 ранку до 15 години дня в цей проміжок часу люди мають поповнювати собі запаси харчів і води. Піти у магазин, а там черга така, що треба 3-4 години стояти. Наоборот, говорять, щоб менше. Навпаки, треба, щоб людей менше було. А це буде натовп. Хіба це по-розумному робили? Це туристика справжня. Гострою проблемою для Костянтинівки, Дружківки, Краматорська і Слов'янська тепер стала питна вода. Території, де загалом живе близько 260 тисяч людей, матимуть проблеми з постачанням води через масований ворожий обстріл. Росіяни критично пошкодили два об'єкти води Донбасу. Враховуючи великий обсяг пошкоджень, наразі відсутня технічна можливість відновлення роботи цього обладнання. І люди на собі це вже відчули. Так он каже, що ще й газ відключать. А газ відключить, це ж не буде опалення, нічого не буде. Ось, будь ласка, води немає, опалення немає, і все. У Костянтинівці зараз проживає майже 18 тисяч людей, у тому числі 340 дітей. Звісно, що нестерпні комунальні негаразди і постійні обстріли спонукають людей виїжджати. Костянтинівка під обстрілами щодня. Майже щодня є загиблі та поранені, тому евакуація – єдиний правильний вибір. За останній місяць з міста евакуювалися близько 2 тисяч людей. Те ж саме стосується й інших міст Донбасу. З Донеччини Ігор Левинок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».